побачила, там є такі дідусь і бабуся. Бабуся обернута в другу сторону, а дідусь тримає бабусю за руку. Тому йде наповним це бузом. Правда? Попросимо Вікторія, ні, закрити держу. Таня веде нас. Я не вперше вже на таких подібних деканальних днях. Молоді і зосередження для молоді. Сьогоднішня тема дуже захопила мене тим, що любов – це не просто любити, але це найважливіше – довіряти одне одному. І я вважаю, що це, звісно, дуже важливо, адже між, навіть в родині між мати та донькою має бути оця довіра, щоб не було непорозумінь, таких скандалів, і це дуже важливо. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося в парафії Мати Божої Неостанної Допомоги на Збоїшах. Тут нас зібралась парафія молодь з парафії деканату Львівського. Майже всі парафії є тут. Людей є більш-менш біля 70. Дуже тішимося, що молодь якби виходить напроти запрошення, яке душпастирі для них дають. І це вже третя наша зустріч, яку ми не закінчуємо, тільки будемо продовжувати. Так що тішимося вашою присутністю і запрошуємо на наступну. Рада бути на тій вже третій зустрічі молоді, деканальному зосередженні. І сприймаю цей день як такий час особливого перебування з Богом і також з молоддю. Ті зустрічі ми організовуємо, щоб молодь могла пізнати себе, але теж при пізнанні себе зустріла Бога, зустрілася з Богом. Важливо теж, щоб молодь, перебуваючи тут, на таких зустрічах, також спілкувалася з собою, чого вони зараз дуже потребують. І також відкрилася на те, що Бог для кожного готує в своїй любові.